Здравствуйте, я Юлия Шефер. Это программа «Что происходит в эфире» Черноморской телерадиокомпании. Марк Ван писал, чтобы понять настоящее значение закона, нужно испытать его на себе. Пока законы испытывают нас, и, к сожалению, не всегда такие испытания проходят удачно. Сегодня мы поговорим с нашим гостем Анной Малер, юристом-криминологом о темной стороне закона Савченко, и не только об этом. Анна, здравствуйте. Добрый день. Перед тем, как начать разговор о законе Савченко, про который уже что только уже не сказали, хотела бы с вами поговорить о постановлении правительства, которое было опубликовано 11 февраля этого года, о утверждении правил этического поведения государственных служащих. Это постановление уже назвали определенным склонением к лояльности чиновникам государственных. И по мнению чиновников, такая лояльность предполагает добросовестность в выполнении решений Верховной Рады, президента, кабинета министров, государственного органа, в котором работают государственные служащие, независимо от своих собственных убеждений, политических взглядов, воздержание от каких-либо не было проявлений публичной критики деятельности государственных органов и должностных лиц, корректное отношение к руководителям, сотрудникам госорганов во время выполнения обязанностей. Допустим, я госслужащий, чиновник, и я сказала что-то неприятное о власти, и за это меня хотят уволить. Вот где проходит та юридическая грань между критикой власти и донесением до ведома граждан информации о том, что власть работает плохо? От ви дуже точно задаєте питання, тому що юридичної межі немає. Немає визначення юридичного, що таке критика. Є розуміння, що таке образа, є таке розуміння, що таке наклеп, що таке завдання моральної шкоди, підрив ділової репутації, що таке критика, незрозуміло. Тим більше до цього моменту в українському законодавстві не було прецеденту відповідальності, будь-якої юридичної відповідальності, за критику. Тому це таке ноу-хау нинішнього уряду. І воно мене дивує насамперед, як людину, яка працювала на держслужбі і дуже добре знає цю систему зсередини. Всі держслужбовці поділяються на дві групи. Це верхівка, яка збирає вершки з державної служби, з своїх дискреційних повноважень, і яких ставлять за домовленістю, це свої люди, це політична верхівка, які мають доступ до СМІ і, в принципі, мають можливість або критикувати, або не критикувати владу. І величезна частина, тобто практично всі держслужбовці інші, це ті люди, на спинах яких виїжджає вся державна служба. Це ті люди, які при будь-якій владі, ще починаючи з Кравчука, тягли на собі тягар складної роботи за копійки. І повірте мені, вони настільки залякані, я не чула жодного разу не те, що критики, ці люди бояться власної тіні. Настільки вони виховані щодо лояльності по відношенню до свого ключового роботодавця. Тому для мене це є сигналом якогось залякування конкретних людей або якогось конкретного клану, який щось там, можливо, не поділив із іншим кланом, тому що всі інші держслужбовці ніколи в своєму житті і не критикували цю владу. Ну, а якщо ми говоримо про якісь демократичні засади, то, звичайно, що в рамки демократичних засад це просто не вміщається, тому що державні службовці, насамперед, це громадяни України. І в них є права на свободу слова, як в громадянина України. І не може державна служба їх звужувати. Звужуються ці права. Якщо людина має доступ до державної таємниці, тоді вона зв'язана певними зобов'язаннями по відношенню до оцієї таємниці. Все інше має право бути публічним, вся інша інформація. То есть вы считаете, что это постановление совершенно противоречит даже Конституции Украины, совершенно немыслимое? Безумовно. Вот такие вот решения правительства, власти относятся, наверное, и к принятию такого скандального закона, как закон Савченко. Пример
приведу. 29 февраля стало известно, что по решению Бориспольского городского районного суда экс-депутат Виктор Лозинский имеет право на условно-досрочное освобождение уже в ближайшие дни. То, что на первый взгляд было похоже на какой-то очередной судейский беспредел, оказалось выполнением требования так называемого закона Савченко, согласно которому один год нахождения в СИЗО приравнивается к двум. Напомню, что с 2009 года по 2011 Лозинский находился в следственном изоляторе, после чего был приговорен к 15 годам лишения свободы за умышленное убийство из хулиганских побуждений. В 2013 году ему уменьшили срок до 10 лет, а сейчас вот существует реальная возможность, так, что этот человек выйдет на свободу, отсидев, по-моему, 7 лет, да, он отсидел, меньше. Можливо, і менше, і мені складно підрахувати точно, але враховуючи, що подвоюється термін, то десь близько цього терміну. А скажіть, а от чому іменно нахождення в СІЗО приравнюється один день за два? Тобто, какие-то особые условия, отличные от нахождения в каких-то других местах? Это, власне, в цьому і проблема. Проблема в тому, що серед юристів, ну, я не з усіма, звичайно, спілкувалася, але у мене величезне коло юристів, колег, знайомих. Тільки автори цього закону вбачають в ньому щось адекватне. Всі інші фахівці, які мають очну, нормальну, базову юридичну освіту, не розуміють, як можна було приймати такий закон. І щоб пояснити це нашим глядачам простими словами, я спробую зараз це зробити, і вони все зрозуміють. Дійсно, ви правильно ставите акцент, чому СІЗО? Людина перебуває під вартою, тобто у неволі, у несвободі, на двох етапах слідства. Спочатку до суду, і цей період людина вважається невинуватою. Вона обвинувачена, але вона ще не винувата. Суд не визнав її невинувата. І другий період – це коли людина вже судом визнана винною, вона вже не в СІЗО, а в місцях позбавлення волі, в колонії знаходиться. І нормально, це нормальна логіка, навіть якщо немає в людини юридичної освіти, то за її логікою зрозуміло, невинувата, умови тримання повинні бути м'якшими. Винувата, умови тримання повинні бути суворішими. Так в усьому світі. Цим законом перевертають все це з ніг на голову. І тепер виходить, що в Україні, ну от таке ноу-хау, люди, які не винуваті, утримуються в гірших умовах, ніж люди, які визнані винними. Ну, це руйнує, по-перше, закони справедливості нормальні, бо це несправедливо по відношенню до невинуватих людей. По-друге, це руйнує принципи і основи кримінального законодавства. І ще ключовий момент – які не говорять простим громадянам. Кого у нас за законом беруть під варту? Не всіх, кого підозрюють, а лише тих, хто не дисциплінований, хто не з'являється вчасно на допити, хто перешкоджає слідству, хто ухиляється від слідства, хто вчинив тяжкі, особливо тяжкі злочини, хто вже раніше був судимий. От у цих крайніх випадках людина береться під варту. В інших випадках людина знаходиться на свободі, і в цей час йде слідство. Відповідно, закон встановив пільгу для недисциплінованих підозрюваних. А для тих людей, які дисципліновані, які вперше вчинили злочин з необережності, які вчасно ходять, значить, допомагають слідству, ходять на сі, в них пільги немає. Таким чином цей закон вбиває інший принцип справедливості і ключову мотивацію, навіщо людина повинна співпрацювати з слідством. Тепер в неї такої мотивації немає, бо якщо вона не буде співпрацювати з слідством, її візьмуть під варту, і вона вдвічі собі використає термін, який в неї буде потім після засудження. Ну, тобто це настільки нелогічний закон, що більшого собі придумати складно. Анна, скажите, а прокуратура обжаловала решение, да, по Лозинскому? Так, оскаржили. Есть уже результаты какие-то? Я думаю, оскаржили через те, що це дуже гучна політична справа, і просто якби вони це не зробили, ну, знаєте, це був би дуже серйозний суспільний резонанс. І так є резонанс, тому що вийшов вже колядник Зварич,
а це з відомих людей. Але щоб ви розуміли, крім Зварича, Лазінського, є підозри в мене, що, можливо, вийде Пукач, якщо йому перекваліфікують з вбивства на тяжкі тілесні ушкодження, які потягли смерть, бо є такий зараз таке клопотання в суді про перекваліфікацію. Але, крім цього, що під цих людей, можливо, приймався закон, тут ще, знаєте, є інтереси ВІП-криміналітету. Ці люди теж будуть звільнені. І це люди не публічні, ми їх не знаємо. Але заради них, очевидно, був прийнятий цей закон. І у них є більше шансів, ніж у Лазінського, раз вони не публічні люди, а просто втихую сократити своє время нахождения в містах лишення свободи, вийти на свободу, не відбив наказання повністю. Безумовно. Крім того, коли ми чули з вами от цю мотивацію у ЗМІ авторів закону, що їм настільки шкода нещасних людей, які знаходяться в нелюдських умовах, в СІЗО, що от вони вирішили бути гуманними і вирішили їм зменшити термін перебування от у такий спосіб. Так не можна робити. Чому? Тому що це велика жирна крапка на реформі пенітенціарної системи. Тобто держава в особі депутатів розписалася з тому, та, я знаю, що там погано, хай залишається погано, я від вас відкуповуюсь оцим подвійним терміном, і там буде так само погано. Ви там будете харчуватись погано, митися раз на тиждень, хворіти там туберкульозом, іншими страшними дуже хворобами. Але ж я вам плачу за це терміном, я вам знімаю термін. Ну хіба так держава може робити? Тобто тепер у держави теж немає мотивації реформувати пенітенціарну систему. То есть они таким образом откупились и по сути, так. Заявили о том, что не нужно улучшать условия заключенных, можно вот таким вот образом закрыть глаза тем, кто вот еще может возмущаться. По сути, от цього я найбільше боюся, що так трапиться, тому що ті умови, в яких знаходяться у нас люди в місцях позбавлення волі і в СІЗО, ну вони не людські, вони принизливі і вони, що найстрашніше, вони і продукують злочинність, бо людина, яка вже знаходилась в тих умовах, коли вона виходить вже в цей світ, вона адаптуватися не може, бо її там ламають. Анна, скажіть, а от благодаря цьому закону, можливо ли така ситуація, коли адвокати, наприклад, будуть спеціально затягувати слідство для того, щоб підзахисний знаходився в СІЗО як можна довше, для того, щоб просто ці дні умножити на 2 і скоротити в результаті общий срок перебування в містах лишення свободи і відбування наказання? Думаю, так і буде. І слава Богу, що в Україні вже діє новий кримінально-процесуальний кодекс, за яким вже багато не скоротиш. Тому що у нас зараз максимальний термін тримання під вартою – 1 рік. Тому максимально, що можуть вичерпати адвокати, затягуючи процес, і це вже є корупційна складова цього закону, це 1 рік, помножуємо на 22 роки позбавлення волі. Але за цим законом, безумовно, буде звільнена частина людей, які стали жертвами попереднього кримінально-процесуального законодавства, коли під вартою до суду люди знаходилися і 5 років, і 7 років. Це жах. Але під цих людей потрібно було просто прийняти окремий закон під конкретну ситуацію, латиною це у юристів називається ad hoc, під конкретну ситуацію, да, і випустити оцих конкретних людей, а не закладати отаку міну уповільненої дії, яка руйнує всі принципи справедливості і ще є й корупційною до того ж. Це похоже на стрільбу із пушки по вороб'ям, наскільки я розумію. Анна, скажіть, а от, наприклад, вы говорили о том, что раньше люди находились, да и сейчас, да, в СИЗО находятся там и по 2, и по 3 года. Допустим, человек находился в СИЗО 3 года. В результате суд назначил наказание 4 года. То есть по закону Савченко он уже отбыл свое наказание, да, и должен быть моментально выпущен на свободу. Кто ему будет компенсовать? И он может потребовать такую компенсацию? Ну, теоретично, я бы на месте этих людей попросила бы в державе компенсацию. Просто принципово. Я розумію, що держава нічого не компенсує, більше того, щоб ви знали. У нас є випадки, коли
люди по 10 років були в місцях позбавлення волі, звинувачені в вбивствах, а потім з'ясовувалося, що, ну, обізналися, це не ця людина вчинила вбивство. Ви думаєте, держава щось компенсувала цим людям? Крім того, що 10 років людина не працювала, втратила сім'ю, втратила здоров'я. Ні, Україна нічого не компенсує. Але це не, як вам сказати, не підстава для того, щоб здаватись. Я би все-таки радила судитись з державою, вимагати від неї компенсацію. Якщо не в наших судах, то в європейських. Ну, зараз відбувається. По-моєму, Україна знаходиться на третьому місці по кількості обращень в Європейський суд по правам чоловіка. Там 14 тисяч чим-то там заявлень знаходиться зараз в Європейському суді, і люди питаються. Я думаю, що це кількість, ведь, наверняка, воно буде увеличуватися, наростати, як сніжний ком, тому що, якщо Україна не готова компенсувати, то люди, звісно, будуть искать защиты где-то в другом месте. Ну, я вам скажу так, з тих справ, що я бачила, держава компенсує людям оці тяжкі умови тримання, ті, хто був підданий тортурам. Є дійсно таких багато позовів в Європейському суді з прав людини. І дійсно Європейський суд визнає факт таких тортур, якщо людина надає певні докази, да? І Україна сплачує їм компенсацію, тому що у нас вже підписані угоди, і це вже за рішенням Європейського суду. Це єдине, на що люди можуть претендувати. Але я вам скажу такий ганебний факт, що є відома справа по Хмельницькому, де особа в 2011 році, здається, не Чепорук, суд довів Європейський, що він був підданий тортурам. Прізвища тих, хто застосовував тортури, в рішенні є, але ці люди пройшли атестацію і працюють нині в поліції. Тобто рішення Європейського суду – це ще не указ нашій владі, але люди точно можуть розраховувати принаймні на грошову компенсацію, бо по рішенням Європейського суду хоча б гроші їм виплачують. І Україна виплачує ті деньги? Виплачує. За тих людей виплачує гроші, які зараз працюють на посадах, вони ще на підвищення пішли. Скажіть, а от пытки, да? А якщо чоловік, наприклад, болен? Сейчас много заключенных, которые находятся в колоніях і болеют. Это и гепатит С, и СПИД, и туберкулез, так. И множество разных заболеваний, которые, естественно, там не лечатся теми методами современными, да, которые существуют в мире. Естественно, человек, когда попадает в тюрьму, попадает в колонию, и он ведь осужден за свое преступление, но он не осужден на потерю жизни и здоровья. Но в результате вот такого ни лечения, ни оказания помощи. Он выходит совершенно больным, у него сокращен, может быть, даже продолжительность жизни. Это вот не считается пытками, применение пыток? Это может быть вот оспорено в европейских судах, вот такая вот ситуация? Ведь многие колонии у нас признаны и Европейским судом в том числе, как места, в которых не оказывается медицинская помощь и условия содержания. Є ж, розумієте, є мінімальні стандарти для місць позбавлення волі європейські. Яка мусить бути площа на одну людину, які умови тримання. У нас жодної з цих умов не відповідають місця тримання злочинців, засуджених людей. Да? І наше суспільство просто не розуміє небезпеки, оскільки людей в місцях позбавлення волі не так багато, тобто цей електорат не цікавий політикам, то ними, тими людьми, ніхто не займається. І через те, що вони перебувають от в тих жахливих умовах, вони озлоблюються, вони ламаються, вони виходять хворими, заражають людей на волі. Але найгірше, що вони втрачають здатність соціалізуватися у суспільство. Те, що немає медичної допомоги – це ганьба. Те, що там на стінах хвороби живуть там всілякі – це ганьба. Те, що люди каліками виходять – це теж ганьба. Вони втрачають зір, бо там дуже погане освітлення. Вони, ну, там легені, да? Шлунково-кишковий тракт, тому що там харчування відповідне. От. І крім того, що найганебніше – це тортури.
І через те, що ми всі от з вами знаємо, от там тортури, от люди каліками виходять, я все життя маю з цим справу, своє професійне життя. От на цьому і зманіпулювали, приймаючи закон Савченко. І тепер люди так само будуть там потерпати, але тепер вже на один рік менше. Бо це буде перша хвиля, коли звільнять засуджених ті, що були жертвами того старого кримінального процесуального кодексу, який от роками сидів, да? Це перша хвиля, зараз її звільнять і все. Це буде десь близько 15 тисяч осіб. Це теж треба очікувати нам невеличкий, але все-таки сплеск злочинності, тому що рецидив є. У нас десь чверть, тобто десь 20-25% рецидив. Можливо, він зараз навіть буде вищий в таких умовах. Тобто частина з людей буде ж повертатися знову в місця позбавлення волі. Тобто не продумав мали цей момент, це є небезпечно. Да? А, по суті, друге, нам мотивували от тим, що такі жахливі умови треба відпускати. Значить, жахливі умови залишаються. Друге, нам говорили, нам треба якось розвантажити місця позбавлення волі, щоб там, значить, зробити якісь там ремонти, щось налагодити. Тому ми зараз цим законом, значить, звільнимо от людей багато. Це теж брехня, тому що просто вдумайтесь в цифри. Коли був старий кримінально-процесуальний кодекс, в усіх місцях позбавлення волі було до 200 тисяч, ну 180 тисяч там з хвостиком людей. Дякуючи новому законодавству, на сьогоднішній день це 60 тисяч. Втричі. Звільнили. Тобто вже результат колосальний, без всякого введення нового законодавства. Лише за рахунок прийняття адекватного кодексу нового, да, в 2012 році. Тому казати, що вони там зараз перевантажені, що потрібен цей закон Савченко, не треба. Але найстрашніше, що, мені здається, зманіпулювали не лише нашою з вами думкою, от громадян, да, які все це слухають, зманіпулювали, очевидно, думкою української героїні Савченко. Мені здається, що і її ввели в оману, бо, ну, наскільки я моніторю ЗМІ, соціальні мережі, була інформація від її близьких, що для неї стало новиною, що цей закон чинний по відношенню до правовідносин, які виникли до прийняття цього закону, тобто має зворотню дію у часі. Бо вона вважала, що цей закон, благородний на її думку, повинен був розповсюджуватись на людей, які взяті під варту після прийняття закону. Але у нас в Конституції, це ж тільки юристи знають, є така норма, яка встановлює, що якщо закон зменшує покарання, розширює права людини, так я спрощую, да, щоб нас глядачі зрозуміли, він має зворотню дію у часі. Відповідно, цей закон розповсюджується абсолютно на всіх, хто колись був в СІЗО і зараз знаходиться в місцях позбавлення волі. І от в цьому є й найбільший обман, яким, очевидно, скористалися, коли вмовляли Савченко дати своє прізвище цьому закону. Ну, приймає закон Савченко, президент, який підписав проєкт, взагалі, таке от невероятное единодушие, да, проявили наши депутаты и президент. Чего не скажешь про коалицию, да, которая сейчас то ли есть, то ли ее нет. Три недели консультаций политических сил парламента по регулированию коалиционного кризиса не дали желаемого результата, заявил сегодня спикер Верховной Рады Владимир Гройсман. Напомню, что из парламентской коалиции вышли Самопоміч и Батьківщина, оставив в ней блок Петра Порошенко и Народный фронт. Сами депутаты расходятся во мнении, а есть ли сейчас коалиция, нет сейчас коалиции. Скажите, кто прав, есть ли она или нет. И вот в коалиционном соглашении говорится, что коалиция существует пока там больше 226 голосов. А у этого документа какой юридический вес? А на сегодняшний день никто точно не знает, есть коалиция или нет. И законодавчее подґрунтя для цього питання нульове. Тобто у нас є норма, у нас є в Конституції розуміння, що коаліція – це певна кількість, так, 226 і більше депутатів. І у нас є коаліційна угода, де, в принципі, те саме сказано. Але у нас немає взагалі ніде, в жодному законі прописане, як фракції
можуть виходити з коаліції. Ну як? Ну от вони повинні заяву написати. Ну який же є порядок? От всі люди знають, якщо вони звільняються з роботи, значить за два тижні там до свого звільнення ти пишеш заяву, директор там її значить. Обходний да? Ліст, є, обносиш. Так, є якийсь порядок, встановлений законом. От немає порядку, встановленого законом, як треба фракції вийти з коаліції. До чого це призводить? До того, що не тільки Ляшко і Радикальна партія можуть сказати, та ми не виходили з коаліції. І вони праві, бо закон ніяк їм не встановлює, як виходити. Ми не знаємо, от той спосіб, яким вони заявили про вихід, це легальний вихід, легітимний чи ні, чи це вихід, чи це не вихід, ніхто не знає. Відповідно, сьогодні і БЮТ, і Самопоміч теж можуть завтра сказати, ні, ну ми виходили, але не виходили з коаліції, і зайти знову в коаліцію. І жодна фракція при цьому не порушить закон. І більше того, от наприкінці минулого тижня, ну ви знаєте ж, там йде багато різних політичних шоу, так от депутат від Самопомочі на нормальне питання здорової людини, ви вийшли чи не вийшли з коаліції, м'явся хвилин 10, ми вийшли, не вийшли, ми по тих питаннях вийшли, по цих питаннях не вийшли. Зрештою, я зрозуміла для себе, що вони користуються тим, що норма відсутня. І тепер вони не в коаліції, але якщо вони сторгуються по певних питаннях, вони кажуть, що це дуже корисні для України питання, якщо вони сторгуються по цих в лапках корисних питаннях, то вони ніби приєднаються у голосуванні до коаліції. Отака абракадабра. Анна, спасибо огромное за сегодняшний эфир. У нас сегодня в гостях была юрист, криминалист Анна Малер. Это была программа «Что происходит в эфире» Черноморской телерадиокомпании. Мы говорили о излишней гуттаперчивости в законодательной какой-то сфере нашей украинской власти. Я Юлия Шефер. Оставайтесь с нами.